Девісон, це, напевно, найкраще, що можна знайти в тих широтах. Ну і Бен Девісон, я думаю, дуже мається на увазі, звичайно, що його колишній протфокс. Прекрасний Шульга, дійсно, людина, яка вже починає. Мені здається. Вирішив Мізєнцев все ж таки спробувати. Правим хуком Мізєнцева. Лівою тут. Сквіт. Таумы! Ох, як зустрічає і Таумы. Майбутній суперник Тайсона Фьюрі, Том Шварц. Один із його хайлайтів зустріч. Захищається і Таума. Почав зараз і Таума відправляє. Мети надважкового ГВК, який класно почувається в ринзі. Біоу Інтерконтинентал у надважкому дивізіоні.